п'яні дебоші і не один влаштовують мобіки в тимчасово окупованому Мелітополі. Загалом, я так розумію, це для них там без спиртного дуже зараз їм на тимчасово окупованих територіях сумно. І вони себе почувають некомфортно. Ну, вас дивує, що російські солдати напиваються і вчиняють дебоші. Нас це абсолютно не дивує. І вони, коли заходили там ті чи інші підрозділи, там ті ж самі буряти по первах, то вони постійно шукали горілку, самогонку. На жаль, в деяких громадах знаходили небайдужих продавців горілки, напивалися і починали чудити. Ми навіть з хлопцями так жартували, що одна із задач спеціальної воєнної операції – це знищити всю горілку на території України. Чим вони ударно і займаються?